хочу запевнити вас, що всі підготовчі роботи до нового зимового сезону у нас вже зроблені. І хочу запевнити вас, що зима не застане нас зненацька. Так запевняв у програмі «Акценти» на телеканалі ITV Media Group міський голова Рівного ще у жовтні. Але зима таки застала комунальників зненацька – в ніч з 31 листопада на 1 грудня. Перший виклик негоди комунальникам вдалося подолати, але вже за тиждень вони капітулювали перед ожеледицею. А рівняни почали нарікати на слизькі та непосипані дороги. В деяких місцях, можливо, такими займаються, але на сьогоднішній день я такого не бачив, не помічав. Можливо, це зранку робиться, проводиться, можливо, у них є відповідний графік до того. Ну, взагалі, водії скаржаться, що не посипають, і це, на жаль, такі речі є. Ну, вчора було слизько, вчора. Сьогодні я таки вийшов, ще нічого не можу сказати. Так я тут живу, вроді би не чистять. Саме, наприклад, виїзд тут. Ну, тут вона не посипана, якщо, наприклад, та траса посипана, тут не посипано до лікарні, доїжджаючи. В принципі, нормально. Ну, звісно, може, хотілося б краще. Для боротьби з негодою, що в кінці листопада міський голова та керівництво ШЕУ презентували нову закуплену техніку. Тоді казали, що негода нам не страшна. І подібних до минулого року колапсів не буде. Перша ласівка, автомобіль закордонного виробництва, МАН, техніка 2018 року випуску, котра є сучасною, повнопривідною і абсолютно готовою до виконання робіт. Ця техніка є дуже затребуваною, адже маючи досвід боротьби із сніговою лавиною минулого року, у нас була доволі серйозна нестача спецтехніки. Ми поповнюємо її ряди в нашому ШЕУ. Однак зараз цю техніку рівняни чомусь не бачать. Тож куди вона поділася і чому ожеледиця на вулицях Рівного стала непереборним викликом, ми поцікавилися в керівництві міськшеу. Вони їздять по всьому місту. Немає певного маршруту для нього, там, щоб він виключно соборною. Їздить по всьому місту і чергує як і днем, так і вночі. На превеликий жаль, в одну секунду не можна обробити все місто, всі тротуари і всі дороги. Техніка працює, повністю виїжджають. На підприємстві запевнили, техніка працює постійно. В першу чергу обробляють центральні вулиці, потім – другорядні. Чому ж тоді її не бачать рівняни, а натомість помічають непосипані дороги і тротуари, питання залишається відкритим. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк та Олег Степанюк, телеканал ITV.